якимсь таким. Де та ніколи не качалася просто. Нам завжди жінчина, мати завжди була у пошані. Завжди. Я не розумію. І ніхто ні в кого, коли треба було обмірковувати важне життєве питання, ні в кого вона не питала дозволу. Вона могла її мужчинам так притиснути, от так. Скажемо, от у нової землі є куба колоса, Ганна. Обмірковувати це важне питання, землю. Як придбати землю, що купити, якоби тут от тиснуть на Михайла. Так, а вона мені, я читала Михайла, що ви надто от, такі, що потураєте. Там по нам, там я так далі, тим чиновникам всяким, вовсім. От так. Ну, а їм і ніхто її рот не затикає, тільки Михайло добре ведає, що ого, ти сміла кляпечий. І правду кажеш ти, до речі, але як ти поглядила, то ти б одразу прикусила свою губку, як там це робиться. Ось. А в казках що? Як хоче, так баба діду командує. Ти ж дід ніколи був стрільцем. Жили, де жилища нема що їсти. Ти ж був стрільцем, достань запилену свою стрільбу. Зараз ще сходи, може, що полюєш. От. Да.